Чим Миколаїв не гірськолижний курорт, так і Кучугури на Милом. Винахідливі городяни скористалися рідкісною можливістю і прокотилися містом на сноуборді. Ці курйозні кадри виклав на канал YouTube користувач з ніком Кущі. Йому вдалося зафільмувати незвичну для нашого міста картину. Місцевий житель зачепив мотузку за автівкою, міцно її тримаючи, на сноуборді рушив підкорювати засніжені вулиці Миколаєва, таким чином відзначивши довгоочікувану появу снігу.